Добрий вечір, товариство, добрий вечір. Я минулого тижня йшов по центрі Львова, і навпроти йде молодий чоловік, такий на мене подивляється і так дуже здивовано. Нічого собі? Володька? Я кажу, ви, напевно, здивовані, бо не очікували зустріти мене у Львові. І він такий, ні-ні, я думав, ти вже вмер. Я кажу, ну та як? І він, ну та як? Та Жан-Поль Бельмондо вмер. Ален Делон вмер. Ти не з їхніх років? Я стою на нього, дивлюсь, він каже, о, бачиш, ти так само здивований, що не вмерше більше, ніж я. Все, давай, і пішов. І ми з ним тільки розійшлися, дивлюсь напроти панянки, де й теж так до мене зразу. Я думаю, б'ю перший, кажу, здивовані, що я не вмерше. Вона каже, ні-ні, я ваша справжня фанатка, ви що, я за вами слідкую, пане Володимир. Дуже подобаються оті ваші варіати шоу. Страшне. То я на всяк випадок нагадую, я ще не вмер, я Тарас, мені 41 рік. Ви аплодуєте, що ще... Ще не вмер. І знаєте, я зараз зрозумів, що таку цікаву штуку, що коли я говорю фразу «хтось трошки старший за мене», що вже може бути пенсіонер. А ще я зараз кожного вечора стараюся вибрати оптимальний баланс. Я вам поясню. Скільки води треба випити для того, щоб не ставати вночі стяти і водночас не ставати пити? Я по ваших очах бачу, що ви теж деколи задумуєтеся над екзистенційним цим питанням, да? Я написав у Фейсбуці, мені хтось відписує, а поставте собі біля ліжка дві пляшки. Я думаю, а я це, сука, знаю. Я встану, постю, ляжу, потім ще раз встану і точно перепутаю пляшки. Хоча, можливо, так люди і доходять до уринотерапії. Але дивіться, є ще і позитивні речі такого віку. Тому що ти можеш їсти на ніч. Бо таблетки п'ються після їжі. Бо я ще недавно був на стендапі Лєри Мандзюк. Я ходив подивитися, про що розказують успішні українські стендап-комікеси. І я свій матеріал записую в Google Doc. І я написав «успішні українські стендап-комікеси». І мені Google підкреслив червоним «комікеси». І написав, можливо, ви мали на увазі і коміки. Секундочка сексизму від Гугла, знаєте? Гугл знає, хто може бути успішним. І дивіться, і Лера запитує в аудиторії. Запитує в аудиторії, каже, панянки, жінки, чи було у вас таке, що ваш мужчина заснув, а ви дивитесь на нього і плачете? Поаплодуйте, будь ласка. І клянусь, половина жінок в залі. Їхні чоловіки такі. Ну, вони відверто були вражені. Тому що вони прийшли на стендап хі-хі-ха-ха, а тут вони дізнаються, що поки він спить, жінка дивиться на нього і плаче. Ну, просто що вона ще робить, поки він спить? Дивиться Арестовича? Не знаю, слухає Поплавського? Дивиться Арестовича під Поплавського? І Лера розказує, що це, що проблема в тому, що жінка не може пояснити, чому вона плаче. Ну, на неї нападає просто якась така внутрішня бентега. Якась журба. А чоловіки, вони істоти раціональні, і вони хочуть знати причину цього всього. Хоча чоловіки теж, знаєте, люди деколи надзвичайно емоційні і нераціональні. Скажімо, коли 40 років, куплю собі мотоцикл. Або кину дітей, жінку, і піду кудись до іншого чоловіка. Але мені здається, що я дуже добре знаю свою жінку. Що якби я якоїсь ночі прокинувся, дивлюся, а вона на мене дивиться і плаче, я б сказав, Ірина, мені дуже приємно, що ми з тобою більше 20 років разом, і все одно ти дивишся на мене і плачеш від щастя, як тобі пощастило. Хоча, напевно, те, що розказати, то фантастика, знаєте? Тому що я би сказав першу фразу, ми з тобою вже більше 20 років разом, і вона така, скільки? Я такий, ну, більше 20 і менше 30. І ми би посварилися, вона би поплакала. Ви зрозуміли мою стратегію. Хай вона виплачеться, поки я ще не сплю. Ну і крім того, я не знаю, є чоловіки, які засинають раніше, ніж жінки. Поплодуйте, якщо є такі.
Ну, просто вам ніколи не попадається в Ютубі оце відео, два мужики зробили за день басейн власними руками дивитись до кінця? Чи у вас нема такого, що ви просто лежите, дивитеся в стелю і думаєте собі такі, чекай, якщо є качкодзьоб, значить на ковчезі в Ноя не було вольєрів. І бобер заскакував до качок. Але чому тільки качкодзьоб? Інші тварини що, бридались один одного? Але якщо чесно, я зараз, коли мені не спиться, чи коли в мене є трохи вільного часу, я заходжу на сайт унікальних речей Віоліки. Тому що там і букіністика, і витвори мистецтва, і ще різні всякі штуки. І прикол в тому, що це маркетплейс з аукціонним типом торгів. Тобто ви заходите, торгуєтесь за якусь річ, і за відносно невеликі кошти ви можете стати власником якоїсь унікальної штуки. Я недавно там знайшов тамагочі. Бачу, ви знаєте. Знаєте, в чому ще прикол? Прикол в тому, що я знайшов тамагочі, це річ з мого дитинства, в розділі «Антиквар кінця ХХ століття». Ну, зайдіть і там для себе теж щось знайдете. Віоліті, сайт унікальних речей, тут можна поаплодувати їм. Так. А ще, коли в мене час від часу є трохи якийсь вільний період, ми з Сашком Лопушанським їздимо по невеличких українських містечках. І ми не їздимо, знаєте, в такій спеціальній машині, а я кричу в рупор «Пір'я, годинники!» Ми їздимо зі стендапом. І українські невеличкі містечка, блін, вони фантастичні. Моя програма називається «Не Володька». Я годину розказую, що я Тарас, в мене жінка, Ірина, двоє дітей. В кінці підходять люди і такі «Володька, де Танька?» Я кажу, я годину розказую, і вони «Та ми думали, то прикол». Ми були з Сашком недавно в Хірові, це Самбірський район. Ми були в них, і вони кажуть, нас давно дуже не було ніяких артистів. І я питаю, а коли вас останній раз виступали? І такий усміхнений чоловік каже, в 2020 році, під час ковіду. Я кажу, а хто? Він каже, ми не знаємо, вони були в масках. І в мене дає невеличкі кусочки там про сексизм, ейджизм, бодішеймінг. І перед тим, як про то розказувати, треба пояснити, що то. А потім після того пояснити, на що такі складні слова, якщо є 10 заповідей Божих. І в одному містечку якийсь чоловік піднімає руку, я кажу, та він каже, чуєте, а той ваш, той сексизм, то та децентралізація, я кажу, дискримінація, він каже, та дискримінація діє тільки в сторону чоловіків чи і в сторону жінок. І з боку жінка стоїть, каже, боже, які тупі питання, але ти дурний. І дивіться, яка ще цікава штука. Я от помітив, я не знаю, можливо, у вас по-іншому, але всі прізвиська в селі даються через якусь фізіологічну або психологічну відхиленість. Ну, тобто, бодішеймінг і сексизм – це основа. Введи толерантність в селі – апокаліпсис. Ну, тобто, ти приходиш в село і кажеш, перепрошую, а Іван Марчук? Хто? Ну, Іван Марчук, Михайла Марчука син. У нас такі не живуть. Ну, місько сліпий. А місько сліпий! І син Іван недалекий. А відколи то вони Марчуки? Ну, то з 1956 року. Нічого. Да, в них тоді ще Катерина Осійчук стала невісткою. Яка Катерина Осійчук? Ну, Галі Курви мала. Галі Курви, Катька така, як мама. І ви знаєте, мені здається, що попри загальну толерантність в світі, треба все-таки розуміти, де коректно її використовувати, а де ні. Бо якогось разу я йшов зі своїми двома дочками, і збоку йшли неповнолітні роми. Тут хтось каже, що ейджизм, дивіться, так, йшли роми, які якби щось вкрали, їм би нічого не було ще. І вони дуже матюкалися. Я йду, а я хочу бути таким, ну, прикладним батьком гарним. Я кажу, шановні роми,
не матюкайтеся. І один з них повертається і такий: «Ми цигани, довхуйоб!» І другий повертається, придивляється і каже: «О, чуєш?» До того звука, каже: «Чуєш? Та то ж той, Владька!» Ти другий каже: «Я ж кажу, що довбойоб!» Та, товариство, в мене на сьогодні все, подякував, гарного вечора!